Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 26 червня вшановують пам'ять мучениці Акилини. За килини лютують мошки, комарі, гедзі, мухи. Мошкара роїться колами на хорошу погоду. Наші пращури ввечері дивились за місяцем. Якщо він у білому колі, то буде дощ. Кінець горобиним ночам. У цей час зацвітає барбарис. Чого чекати від прогнозу погоди цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях переважно хмарна погода, однак день мине без опадів. Температура повітря вночі – плюс 12, плюс 14, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів за Цельсієм. У північній частині ясна погода спостерігається переважно зранку. Вдень захмариться і така погода триматиметься до вечора. Опадів не передбачається. На термометрах у темну пору – плюс 13, плюс 14, у світло – від 22 до 24 градусів вище нуля. Протягом усього дня погода буде хмарною і в східних областях країни. Місцями зранку та ввечері проясниться, без опадів. На термометрах у нічні години – плюс 14, плюс 15 градусів. Вдень – від 28 до 31 градуса вище нуля. На півдні переважно хмарна погода, однак відзначиться теплою температурою повітря в день. Опадів не спостерігається. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть плюс 17, плюс 19 градусів вночі та 30 градусів зі знаком «плюс» у день. В Криму синоптики прогнозують хмарну погоду тільки зранку. В день ситуація проясниться і так триватиме до вечора. Температура цієї доби коливатиметься від 18 вночі до 32 градусів з позначкою «плюс» в день. В центрі буде хмарно, опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин у межах від плюс 13 до плюс 28 градусів. 26 червня 1957 року в Києві народився Дмитро Львович Стефанович – журналіст, літератор, історик Києва, член Національної спілки журналістів України, закінчив приладобудівний факультет і аспірантуру Київського політехнічного інституту. Його статті, нариси, оповідання, повісті та карикатури друкувалися у виданнях для дорослих і дітей, в журналах «Барвінок», «Україна», в газетах «Зміна», «Вечірній Київ» та багатьох інших. 2008 року два його оповідання увійшли до збірки 100 кращих творів, відзначених на конкурсі української короткої прози «Сила малого». Зараз Дмитро Стефанович очолює прес-центр Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут. Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області спостерігаємо таку синоптичну ситуацію. Майже по всій території буде сонячно у першій половині дня. Після обіду вже захмариться. І така погода буде до ночі. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря становитиме плюс 14, плюс 15 градусів уночі, в день 23 градуси зі знаком «плюс». Вітер південно-східний – 3,8 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.